Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі пропоную подивитись коротко про основне. Чергове непорозуміння жителів Березанщини з органами самоврядування. Питання об'єднання територіальних громад залишається відкритим. Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф миколаївський міський голова зустрівся із ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Щорічну виставку вищих навчальних закладів «Освіта-2017» відкрито. Абітурієнти можуть обирати, де продовжувати навчання. Родзинка фестивалю «Миколаївська книга» – донька відомого письменника-фантаста Громовиця Бердник у Миколаєві. Подробиці зустрічі – далі у випуску. Децентралізація вже дозволила збільшити місцеві бюджети, але вимагає від місцевої влади максимальної відповідальності. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання Асоціації міст України в Харкові. Одна з ключових реформ, яку наразі проводить уряд – реформа децентралізації. Вже дозволила збільшити місцеві бюджети на 30-40%. Однак разом з можливостями реформа вимагає відповідальності. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман в ході засідання Асоціації міст України, яка відбулася у Харкові. Чого хотіли б отримати люди від нас з вами? Якісно відкритої позиції щодо виконання наших завдань, які на нас покладені, якісних послуг, починаючи від медицини, освіти, житлово-комунального господарства, інфраструктури і завершуючи тими необхідними послугами, в тому числі соціального характеру, з якими стикається кожен український громадянин. Глава уряду нагадав, що процес передачі повноважень триває з 2014 року. І зараз ситуація суттєво змінилася і на законодавчому рівні, і на рівні можливостей місцевої влади. Дотепер про децентралізацію ніхто не замислювався. Натомість повноваження і фінансові ресурси варварські відбиралися. Ключова реформа, яка сьогодні триває, реформа з децентралізації влади і місцевого самоврядування, вимагає від кожного з нас максимальної відповідальності. Ми можемо аналізувати час становлення місцевого самоврядування до 2014 року. І думаю, що ті представники органів місцевого самоврядування, які працювали в цей час, можуть відзначити, в яких умовах ми з вами працювали. Обмежених фінансів, обмежених повноважень, неможливості виконання тих завдань, які над нас лягали. Прем'єр-міністр відзначив, що завдяки децентралізації збільшилися не тільки фінансові можливості регіонів. Наразі розширені їх адміністративні повноваження. І це, за словами глави уряду, дозволяє створювати на місцях прозорі офіси надання адміністративних і соціальних послуг у найбільш зручному для громадян форматі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І знов децентралізація. В селі Калинівка Березанського району непорозуміння місцевих жителів з органами самоврядування. Попри те, що об'єднання територіальних громад має відбуватись добровільно, селян поставили перед фактом. Активна боротьба між Нечаяним та Березанкою за населені пункти, що розташовані по обидві сторони траси Миколаїв-Одеса, набирає обертів. Добровільне об'єднання в територіальні громади в деяких районах Миколаївщини відбувається дещо специфічно. 8 депутатів – це, в принципі, роботники сільської ради. Вони пройшли по своїм участкам, вони людей в оману вводили, опять таки, що ми не йдемо. Нічайні ми вже не треба, в нас вибору нема, ми тільки йдемо в Березанську сільську раду. Ну як можна далі, що можна далі сказати? Селяни мають свою точку зору стосовно добровільного об'єднання. Безсмислено. Люди хоч і всі голосують присоєднитися до Нечаяна, тут, як то кажуть, начальство, як воно рішить, все одно так і буде. Так що наші голоса, просто ну, поговоріть, вам легше від того, що поговорили, і хорошо. Отак таке рішення. Тут все, ну все, як говорить, схвачено. Постає питання, ким та для чого. Історично склалося так, що Калинівка в адміністративних питаннях ближча до Березанки. Історично ми все життя в Березанському районі. Всі наші документи, служби, все там. І сьогодні я так не бачу, якщо ми об'єднаємося з Березанською, не буде оцього такого болезненного розриву, коли ми підемо сусідню громаду, де все це треба буде документи, все це треба буде зберігати.
На зібранні місцевих «Просто небо» вирішили провести ще одне опитування селян за участі представника місцевої влади та активістів. А вже остаточне рішення приймуть депутати Калинівської сільської ради. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся із постраждалими та ліквідаторами на Чорнобильській АЕС. Цей захід відбувся напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Такі зустрічі в міській раді традиційні. Для ліквідаторів це чергова нагода поспілкуватись з чиновниками про наболіле. Захід розпочався хвилиною мовчання. Сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув, а також вшануємо тих людей, які, не цінуючи свого життя, не цінуючи свого здоров'я, йшли і захищали нас з вами, своїх нащадків, своїх побратимів від ворога, якого не видно. Серед розглянутих питань – оздоровлення та медичне обслуговування, надання пільг і компенсацій відповідно до змін чинного законодавства. Ця зустріч стала підсумком серії подібних заходів, які напередодні відбулись у районах області. По итогам каждой встречи каждый район подготовил соответствующий протокол, где поручения уже здесь и в данном случае на уровне района осуществлены. Ну и безусловно по итогам нашей сегодняшней встречи также будет в этом необходимость, чтобы за дорученням міського голови були відповідні поручення. Грамотами та подячними листами міського голови нагородили ліквідаторів аварії та людей, які вирішували соціальні проблеми чорнобильців. Друзі мої, не забувайте опасність. Особливо сьогодні хтось думає, що завтра 500 лишніх атомних станцій міри остановиться і не будуть працювати, глибоко ошибається. Чому я це говорю? Дорогие мои коллеги, побольше говорите в школах, побольше выступаете. Я знаю, что выступаете вы. Это мой первый вопрос, который стоит в повестке дня. Кожен учасник зустрічі міг висловити свої ідеї та побажання. Міський голова Олександр Сінкевич запевнив, думка кожного почута. І над вирішенням проблем працюватимуть відповідні фахівці. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В холі Миколаївської облдержадміністрації на учнів старших класів, їх батьків і вчителів чекає виставка-презентація 28 освітніх закладів міста. Оцінити пропозиції та власні навчально-професійні інтереси абітурієнти зможуть протягом 3 днів. Ще до відкриття серед виставкового гаміру вже й румляться старшокласники. Вони прийшли із класними керівниками. Прийшла сюди охотно, так як вибір дальнейшей своей жизни это очень важно, и я бы хотела познакомиться со всем, что здесь есть, что мне предлагают, какие университеты, колледжи, и мне кажется, я здесь что-то новенькое найду для себя. Для себя я выбрала это Киевский национальный университет культуры и мистецтв, и, ну, мне здесь пораставали много брошюр, но выбрала я именно культуру. Важливість першого професійного вибору в житті розуміють усі майбутні абітурієнти. Професію треба вибирати, яка тобі буде і до вподоби, і приноситимуть гроші. Це дійсно золота середина, якої потребує кожна людина, але це, на жаль, не завжди вдається. Щодо професії, я вже визначилась, я хочу бути перекладачем. Я вважаю цю професію професією майбутнього. Тут представлені державні, комунальні і приватні вищі навчальні професійні заклади. Дуже пишаємося тим, що сьогодні є Миколаївські освіті, що показати. Є досягнення міжнародного рівня, є міжнародні гранти, є співпраця, є дуже висока якість робітничих професій, дуже якісні навички. Тому ми запрошуємо і батьків, і дітей. Будь ласка, приходьте, спілкуйтеся, визначайтеся. Вітав присутніх та презентував останні здобутки навчальних закладів народний депутат України Тарас Кремінь. Саме за його ініціативи виставка відбувається у приміщенні облдержадміністрації. Всім учасникам я зичу великого оптимізму, нашим випускникам, миколаївським абітурієнтам, величезної дороги до храмів знань, ну і, звичайно, нашій області процвітання.
Хтось запрошує до знайомства за допомогою листівок та газет, інші демонструють вміння на практиці. Тут і перукарі, і кондитери, ще з десяток майстрів різного напрямку. Одне з центральних місць у залі займає Миколаївський обласний центр зайнятості. І ми сьогодні зробили таку обласну загальну базу, базу елітних випускників, тобто тих випускників, які закінчують вищі навчальні заклади саме з відзнакою. Для того, щоб роботодавці прийшли до нас, скористалися цією базою і переглянули, і побачили, що у нас вже є в області готові фахівці. Відвідати виставку освіти 2017 можна з 9 до 19 години. Вона працюватиме за адресою Адміральська, 22, будівля Миколаївської облдержадміністрації до 26 квітня. А вже 27-го на початку сесії ми це продемонструємо депутатам. Чому? Тому що хочеться своєобразним звітом показати, як використовуються кошти обласного бюджету. Тому що більшість ПТНЗ фінансується або за рахунок місцевого бюджету, або за рахунок обласного бюджету. То якраз ми це продемонструємо. Ганна Бадіна, Євгенія Голубова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує низку зустрічей з успішними людьми міста. Цього разу на бізнес-ланч запросили Леоніда Клименка, ректора Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Чим бізнесменам може допомогти досвід людини, яка з нуля створила один із кращих навчальних закладів на півдні України, далі у відеосюжеті. Ідея створення на Миколаївщині Чорноморського національного університету, а на початку це була філія Києво-Могилянської академії, з'явилася 21 рік тому. Всередині 90-х подібні спроби виглядали як авантюра, але зрештою авантюра успішна. В той момент, коли ми створювалися, була тільки ідея. На сьогоднішній момент це мощне учебне заведення з мощнішим кадровим потенціалом, тому я вважаю, що це для наших Николаевцев есть неоценимый досвід, потому что те вещи, которые мы использовали, они могут быть сегодня тоже взяты на вооружение для того, чтобы раскручивать бизнес. Члени Миколаївського клубу директорів вважають, що в наш час споживач вимагає якісного та конкурентно спроможного продукту. Будь-то товари широкого вжитку, освіта чи бізнес-проекти, тож поради досвідчених і успішних безцінні. Ми хочемо, щоб Леонід Павлович сьогодні поділився опитом. Вот своим успехом, немножко расскажет о своей истории, вот, и даст советы нашим николаевским предпринимателям о успехе. Очень высокий рейтинг в Украине нашего национального Черноморского государственного университета имени Петра Могилы, потому что этот уровень и качество выпускников, студентов, которые в том числе проходят обучение, свидетельствует о том, насколько важно применение современных подходов в программах образовательных. Члени Миколаївського клубу директорів мають на меті й надалі запозичувати позитивний досвід у людей, які багато років будують успішний бізнес в Миколаєві. Але хто буде наступним учасником подібного бізнес-ланчу, поки тримають в секреті. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сімдесят п'ять років минуло з часів Богданівської трагедії – винищення єврейського народу на теренах Миколаївщини. До цієї дати у Миколаївській науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася науково-практична конференція «Богданівські читання-2017». В усьому світі сьогодні відзначають День катастрофи Голокосту. Миколаївщина також долучилась до пам'ятного заходу, оскільки село Богданівка у нашій області під час тих подій стало місцем загибелі єврейського народу. Зібраних сюди з території Одеської області, з Румунії, і з інших міст України, і привлечь увагу як місту пам'ятному. Ми сьогодні будемо робити повагу до землі нашої, до історії нашої, до людей, які закінчили своє життя, але подумки вони з нами, бо їх любов, їх бажання, їх наснага, вона зараз вітає тут у нашій залі. Мета конференції – не тільки пригадати скорботні події, а й дослідити причини трагедії. Тому з науковими доповідями на тему Голокосту виступили історики. Не залишились байдужими і студенти.
Часто ми вспоминаємо такі значимі міста, як Освенцим, Бабий Яр, але, тим не менше, навіть в нашій області, на рубежі Одеської і Ніколаївської області, знаходиться село Богдановка, де також відбувалися події, які важливі для цього дня. І ми, як майбутнє покоління, обов'язково повинні пам'ятати про цю дату. Жертвами Голокосту стали 6 мільйонів євреїв. Зокрема, у Богданівці на Миколаївщині тільки за офіційними даними загинуло 54 тисячі 600 осіб. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В рамках фестивалю «Миколаївська книга» з метою популяризації творчості Олеся Берника на базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти відбулась зустріч з донькою фантаста, журналісткою та письменницею Громовицею Берник. На заході побували і наші журналісти. Тут нема вогню палахкотіння, тут нема пісень і боротьби. Річище звернуло історичне в інші і далекі береги. Його книги знають у 26 країнах. Багато людей у всьому світі називають його своїм учителем. Сторінки науково-фантастичних романів та філософських есе Олеся Берника дихають світлим оптимізмом. Саме на честь героїні роману «Зоряний корсар» письменник назвав свою доньку Громовицею. Для мене це можливість вже не вперше, вдруге, але ще раз доторкнутися душею, серцем, тілом до тих місць, які зростили батькову якусь уяву. Для мене це така данина, ніби своєрідна така генетична данина тим місцям, де закопаний татовий пуп, як кажуть в народі. На захід зібралась чимала кількість пошановувачів творчості автора-фантаста. Деякі знають його лише зі сторінок романів, деякі були знайомі особисто і згадують як про відкриту талановиту людину. Безумовно, ця людина не могла залишити мене байдужою. Це така велич, як глянула, ну, актор, зрозуміло, красивий, розумний, борода, як у, звиняйте, Господа Бога, і розумні, добрі очі. Моє життя супроводжувала його книжка «Привид іде по землі». Мені було тільки 10 років, а мені подарували цю книжку, подаруночок. Я її з задоволенням прочитала, і вона була протягом майже всього життя. Я зараз не знаю, куди вона поділася, але її читала, читала і перечитувала. На заході була представлена виставка олійного живопису і графіки «Провісник зоряного вирію». Роботи присвячені космічній спадщині Бердника, фантастичним образам з його романів та повістей. Серед них картини Андрія Антонюка, роботи студентів Миколаївського коледжу культури та мистецтв і, найголовніше, самого Олеся Бердника. Роботи студенти спеціальності декоративно-прикладне мистецтво підготували ілюстрації до поетичних творів Олеся Бердника, які ми також можемо побачити. Під час зустрічі представили документи та листи письменника, відеофрагменти і фото з особистого архіву сім'ї Бердника. Директор Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти подарував доньці письменника-фантаста книгу «Живуча сила Ємегії», до якої увійшли твори Олеся Бердника. На 27 сторінці представлена постать нашого батька. У відповідь Громовиця Бердник вручила книгу автобіографію «Батька. Вічне». Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна відбулась презентація видання Людмили Чижової «Купальська містерія зеленого свята». Авторка розповіла читачам, які завітали на зустріч, деякі секрети про книгу та історії з власного життя. Людмила Чижова добре відома на Миколаївщині і далеко за її межами. Вона є авторкою багатьох книг для дітей і дорослих. Творчість Людмили Яківни глибоко пов'язана з народною творчістю рідного краю. Ця презентація у нас відбувається в рамках 15-ї виставки місцевих видавниць Миколаївської книги, яка відбувається з 20 по 28 квітня в нашому Миколаєві. Сьогодні ми цю книжку презентуємо для наших читачів, дітей 9-х класів, підлітків, а також для дорослих, всіх, хто знає Людмилу Яківну, любить її творчість. Людмилу називають берегиною українських народних звичаїв, традицій та фольклору. Це споглядається і в її книжках, таких як «Пісня Тополина» із глибин народної криниці тощо. Нова книга авторки «Купальська містерія зеленого свята» – це поетична розповідь про день літнього сонцестояння, свято тепла, молодості та кохання, про найпотаємніші людські бажання.
Це самий прекрасний, самий поетичний обряд нашого українського народу. Це свято Івана Купала. Це літо, це краса, це все, що робиться в природі. Це свято кохання, свято єднання з природою. І в цьому святі стільки прекрасних обрядів, стільки всього цікавого, що просто так коротко не розкажеш. Книга вийшла тиражом 1000 примірників. Вони потраплять до бібліотек районних, сільських та обласних миколаївських шкіл. Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Шевченкому відбувся другий відбірковий концерт у рамках фестивалю дитячо-юнацької та молодіжної творчості «Золотий паросток». Таким чином, пошук юних талантів на Миколаївщині продовжується. 320 учасників з усього Вітовського району зібрались у Шевченківському палаці культури, щоб показати себе та поборотися за право взяти участь у підсумковому гала-концерті. Ми вітаємо вас, вітаємо з чудовим фестивалем «Золотий паросток». Хай він проростає, хай набирається сил, хай колос наливається, і хай наша земля квітне, радіє і мирною буде. Вам наснаги, успіхів і перемог! Фестиваль дитячої, юнацької, молодіжної творчості започаткований Івановою Надією Валеріївною, зокрема, в нашому Палаці культури проводиться в третій рік поспіль. Цей фестиваль збирає обдаровану молодь, в тому числі нашої громади, розкриває їхні таланти і дає їм якось себе розкрити і реалізувати в майбутньому. Усього було продемонстровано 56 художніх номерів. Діти співали, танцювали, грали на музичних інструментах та показували акторські здібності. Фестиваль все ж таки аматорський, і я говорю, що ціль не жорстко, не дуже професійно оцінити, а оцінити ще бажання, оцінити талант, оцінити, заохотити. Ціль цього фестивалю, щоб залучити якомога більше дітей з району до того, щоб вони займалися творчістю, щоб їм це хотілося. Такі можливості показати свої таланти ще й на великій сцені. Діти радіють. Кажуть, виступатимуть завзято. Оцей фестиваль – це, мабуть, один із найголовніших тих концертів, фестивалів, взагалі, на які ми ще їздили, на яких ми були. І нам дуже приємно показати зараз тут, і щоб нас побачили і запрошували ще кудись. Члени журі зізнаються, всі учасники виступили на досить високому рівні, тому визначити найкращого – справа не з легких. Ну, звісно, дивляться номери, які будуть красиво дивитися на великій сцені. Це теж дуже важливо, масові номери, якісь цікаві, необычні. Тому те, що, наприклад, стосується іменно строгості, наприклад, якоїсь, її не буде. Ми просто будемо дивитися, які красиві номери просмотряться на гала-концерті. Після закінчення концерту кожен учасник отримав солодкий подарунок. Останній, третій відбірковий етап має відбутися за тиждень у Первомайську. Спеціально для наступних учасників шевченківські маленькі артисти поділились рецептом гарного настрою та веселої атмосфери. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкої роси, шменьку радості для всіх! Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Паркет спортшколи «Надія» на два дні став ареною баскетбольних баталій. Тут відбулись ігри 6-го туру вищої ліги між командами дивізіону А. «Ніко Баскет» приймав Львівську політехніку. Перед початком традиційне тренування. На гральному майданчику розминаються одразу дві команди. Хоча суперники добре знайомі один з одним, знають і переваги, і недоліки в грі кожного. Однак, як запевнили тренери, це не розслабляє, а навпаки стимулює до точної виваженої гри. Приїхали з налаштуваннями такими, що нам це дві принципові гри, які нам, в принципі, треба виграти, щоб якщо ми хочемо попасти в фінальну четвірку. Тобто ми мусимо сьогодні виграти дві гри, але це буде важко. Ну, сьогодні завтра це буде важко, тому що команда з Миколаєва завжди досить добре грає вдома.
На підтвердження слів львівського тренера, став початок першої чверті. Відкрили рахунок господарі майданчика, але гості досить швидко не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли уперед. Така зміна цифр на табло тривала майже всі 15 хвилин. Отримали команди і шанси на штрафні китки. Але якщо львів'яни їх не використали, то миколаївці відіграли досить успішно. На жаль, це не допомогло. Розрив на користь гостей постійно збільшувався. І першу гру львівсько-політехніка виграла з рахунком 78-95. Тренер миколаївців так прокоментував поразку своїх вихованців. По сопернику комплектован более взрослыми, более опытными игроками и продолжает борьбу за чемпионство. Одну из главных задач для своего клуба мы видим в том, чтобы развивать николаевских ребят. А чем сложнее поединки, чем они тяжелее, тем полезнее для них в будущем. Гравці висновки зробили і наступного дня, відстаючи у рахунку майже до останньої чверті, змогли вирвати перемогу у львів'ян. Вирішальними стали триочкові китки Михайла Горобченка на початку чверті. Перемога Ніко Баскету 91-88. Поки миколаївці так і залишаються на восьмій позиції турнірної таблиці. Чи піднімуться вище, покажуть наступні ігри проти Хіміка та Рівного. Наталя Приходько, Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та бережіть себе і своїх близьких. До побачення.